Якщо вам здається, що BYD просто навмання роздає своїм моделям назви, то це зовсім не так. Як думаєте, що об'єднує Han, Tan, Yuan і Цинь? Насправді, всі вони названі на честь великих китайських династій. І якщо Han і Tan – це радше історія про дорожчі і престижніші автомобілі, то сімейство Цинь можна сміливо назвати справжньою народною династією бренду. Саме в цій лінійці BYD випускає доступні електрифіковані седани, які стабільно входять до числа найпопулярніших моделей у Китаї. Зараз до сімейства входять Цинь Плюс та Цинь L, але вже зовсім скоро до них приєднається ще одна новинка – BYD Цинь Max. На китайському ринку автомобіль має з'явитися вже у серпні, а дилери вже розкрили попередні ціни. І виглядає все досить цікаво. Покупцям запропонують одразу дві версії – повністю електричну із запасом ходу до 630 км та плагін-гібрид, який зможе проїхати до 1200 км на повному баці і повністю зарядженій батареї. Але найцікавіше – це ціни. На етапі передпродажу гібридний Цинь Max оцінюється приблизно від $17 тисяч, а повністю електрична версія – від 18,5 тисяч. І судячи з приставки Max, тут вирішили зробити ставку не лише на збільшені габарити, а й на багатооснащення. Тож, якщо ви давно придивляєтеся до відносно недорогого сучасного седана з хорошою комплектацією, схоже, компанія готує дуже сильну пропозицію за цілком розумні гроші. BYD позиціонує Цинь Max як модель для молодої аудиторії. Тут не намагалися зробити дизайн надто химерним, навпаки, усе виглядає сучасно, стримано й доволі гармонійно. Погляньте на передню частину. Замість традиційної решітки радіатора тут встановлена глуха панель, яку об'єднують вузькі світлодіодні фари. Сьогодні такий стиль зустрічається дедалі частіше. А складна форма переднього бампера з великими повітрозабірниками по боках додає автомобілю трохи спортивного характеру. Зверніть увагу і на капот. Бачите, як його лінії плавно переходять у передні стійки? Завдяки цьому силует виглядає більш оптічним, а сам автомобіль – динамічнішим. Якщо подивитися на автомобіль збоку, одразу помітно, що кузов виконаний у стилі «fastback». Похилий дах плавно переходить у короткий багажник, завдяки чому автомобіль здається довшим і витонченішим. Тут також використані приховані дверні ручки – вже майже обов'язковий елемент сучасних китайських автомобілів. Седан оснащений 18-дюймовими легкосплавними дисками. Ззаду головний акцент – це наскрізний світлодіодний ліхтар з оригінальним візерунком у вигляді китайського вузла. І ще одна деталь, яку важко не помітити – лідар на даху. Він працює у складі фірмового комплексу систем допомоги водієві D-Pilot 300. Саме завдяки йому автомобіль отримує розширені можливості сучасних асистентів водія. Якщо коротко про габарити, то Цинь Max – це цілком великий седан. Його довжина становить 4866 мм, ширина – 1880, висота – 1495, а колісна база – 2820 мм. Якщо порівнювати зі знайомішими моделями, то за розмірами він перебуває приблизно на рівні Toyota Camry актуального покоління. Цікаво й те, що всередині власної модельної лінійки Цинь Max є одним із найбільших седанів. При цьому споряджена маса автомобіля становить 1685 кг. Спереду встановлено класичну підвіску Макферсон, а ззаду – незалежну 5-важелеву. Але є ще одна цікава особливість. У дорогих комплектаціях доступна система інтелектуального керування кузовом D-SUS-C. Вона здатна автоматично підлаштовуватися під дорожнє покриття в режимі реального часу. Всередині амортизаторів встановлені електронно керовані клапани, які змінюють жорсткість підвіски. Цинь Max буде доступний у двох версіях – гібридній та повністю електричній. Почнемо з гібрида. Тут використовується атмосферний бензиновий двигун об'ємом 1,5 літра потужністю 101 сила у парі з електромотором на 238 сил. Максимальна швидкість становить 185 км на годину.
Завдяки батареї ємністю 25,3 або 34,3 кВт-години автомобіль зможе проїхати на електротязі 220 або 300 км за китайським циклом випробувань. Витрата пального при розрядженій батареї заявлена на рівні 3,6 літрів на сотню, а загальний запас ходу перевищує 1200 км. Тепер про електроверсію. Вона буде доступна у двох варіантах потужності – 163 та 326 сил. Старша модифікація розганятиметься до сотні приблизно за 5 секунд, а максимальна швидкість становитиме 170 км на годину. Акумуляторів також буде два – на 52,9 та 64,3 кВт-години. Заявлений запас ходу – 530 та 630 км відповідно. Щоправда, ці показники отримані за китайським циклом, який, як ми знаємо, демонструє надто оптимістичні результати. Автомобіль отримав 900-вольтову платформу та батарею другого покоління з підтримкою надшвидкого заряджання від 10 до 97%, приблизно за 9 хвилин. Навіть узимку, за словами виробника, цей час збільшиться лише приблизно на 3 хвилини. І ще один момент. Такі зарядні станції поступово виходять за межі Китаю. BYD активно розширює інфраструктуру в Європі і до кінця цього року планує встановити близько 3000 1,5 мегаваттних зарядних станцій. Заглянемо до салону. І тут нас зустрічає вже добре знайома сучасна китайська класика. Усе за канонами. Окрема цифрова панель приладів, великий 15- і 6-дюймовий дисплей мультимедійної системи та проєкція на лобове скло. За двоспицевим кермом розташований компактний селектор трансмісії. Центральний тунель зробили дворівневим. Зверху розмістили бездротову зарядку, фізичні кнопки, відкриті підстаканники та компактний поворотний контролер. Він відповідає за налаштування температури в центральному підлокітнику, де передбачено бокс із функціями охолодження та підігріву. Матеріали оздоблення також приємно дивують. У салоні багато м'якого пластику, акуратне декоративне прострочення є на центральній консолі, дверях і сидіннях. До того ж, звичний для багатьох китайських автомобілів глянцевий чорний пластик, який часто критикують через відбитки пальців і пил, тут замінили матовими елементами. Окремо варто відзначити атмосферне підсвічування, його інтегрували в декоративні вставки під дерево на дверях. І найцікавіше те, що перед нами все ж бюджетний автомобіль, хоча відчуття всередині намагаються зробити значно дорожчим. Звісно, натуральної шкіри тут немає. Використовується перфорована еко-шкіра. Панорамний дах отримав електричну шторку, а передні сидіння можуть оснащуватися підігрівом, вентиляцією і навіть функцією масажу. Із практичністю теж усе добре. Багажник пропонує 513 літрів корисного простору, а електрична версія додатково має передній багажний відсік об'ємом 115 літрів. Про Цинь Макс поки що розповіли далеко не все. Решту деталей та офіційні ціни обіцяють оголосити ближче до повноцінного запуску моделі, який запланований на 13 серпня. Втім, деяка інформація вже з'явилася завдяки дилерам. За попередніми даними, гібридна версія буде доступна у 4 комплектаціях за ціною приблизно від 17 до 21 400 доларів. Повністю електрична модифікація коштуватиме трохи дорожче. Покупцям запропонують 5 комплектацій у діапазоні приблизно від 18,5 до 23 тисяч доларів. Але є один нюанс – це ще не остаточні ціни. Наразі йдеться саме про передпродажні пропозиції, а після офіційного старту продажів BYD цілком може зробити їх ще привабливішими. Загалом, BYD знову робить те, що компанії вдається найкраще. Бере технології, які ще зовсім недавно вважалися привілеєм дорогих і преміальних автомобілів, і поступово робить їх доступними для значно ширшого кола покупців. Поки що Цинь Макс виглядає дуже цікавим гравцем на ринку. Просторий кузов, надшвидке заряджання, багате оснащення та ціна, яка змушує уважніше придивитися до цієї моделі.
На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.